Російський космічний корабель «Союз» нарешті стикувався з Міжнародною космічною станцією. З'єднання відбулося автоматично, заявили у Центрі управління польотами, додавши, що всі системи корабля справні. Нагадаю, ракета-носій була запущена з космодрому Байконур 26 березня і мала зблизитися зі станцією через 6 годин. Але через технічний збій стикування перенесли майже на 2 доби. На борту корабля перебувають троє космонавтів – росіяни Олександр Скворцов, Олег Артем'єв і американець Стівен Свонсон, який представляє НАСА. Їхня місія на МКС триватиме 176 діб.